партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 24 червня 1901 року у Паризькій галереї відбулась перша виставка тоді ще зовсім невідомого іспанського художника Пабло Пікассо. У той час 19-річний іспанець представив публіці своїх 75 картин. І ніхто навіть і не підозрював, що саме цей хлопець стане одним із найгеніальніших художників у світі. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. На Тернопільщині 24 червня буде хмарна погода з проясненнями. Часом дощі, місцями сильні зливи, грози, подекуди град. Вітер північно-східний 17-12 метрів за секунду. День місцями шквали 17-22 метри за секунду. Температура повітря вночі 15-20 тепла, в день 24-29 тепла. В Тернополі 24 червня прогнозують мінливу хмарність, часом дощі, грози, град. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. В день шквали 17-22 метри за секунду. Температура повітря вночі 15-17 тепла. В день 26-28 тепла. А тернопільську погоду ви можете подивитися на нашому каналі у Ютубі. Бажаю вам гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста та на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.